Ми починаємо наступну гру між командами Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького та Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Прошу капітана команди Прикарпатського національного університету представити гравців. Команду Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника сьогодні представляють Олег Никифорчин, факультет математики і інформатики. Анатолій Казмирчук, факультет математики і інформатики. Леся Ікалюк, факультет іноземних мов. Тарас Гой, факультет математики і інформатики. Юлія Капак, факультет іноземних мов. І капітан команди Олег Остапович, факультет іноземних мов. Команда Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького складається з наступних прекрасних людей, які котрі приймають участь в ігрі щодеколи. Віталій Книж, юридичний факультет. Вікторія Кицелюк, аспірант юридичного факультету. Тарас Івашків, декан економічного факультету. Руслан Жирак, факультет архітектури та будівництва. Сергій Грицькевич, професор юридичного факультету. І капітан команди Олег Андрухів. Ми починаємо гру. І перше запитання. На прес-конференції після закінчення прикро програного нею матчу журналісти піднесли тенісистці Анні Іванович подарунок. Для іншої жінки аналогічний подарунок став причиною смерті. Назвіть цю жінку. Час. Це теніс, не відходить. Це інакше. Іванович Сербія. Сербія. Це теніс Іванович. Є відповідь у команди університету права. Прикарпатський національний університет. Ваша версія? Наша версія – шарф. Дякую вам. Як гадає університет права? Пані Стело, що подарували, так? Що ні, назвати цю жінку. А цю жінку? Жінка шарфа. Так. Ми не дослухали. Пан тоді без варіантів, просто без варіантів. Ну, оскільки у нас є шарф і немає варіанту в іншої команди, 30. То 30 секунд на роздуми. Є версія у Прикарпатського національного університету. Університет права. Попрошу вас назвати версію. Попрошу вас озвучити версію. Так, ми озвучимо, так? Так. Сергій Грицькевич озвучує версію. Айсідора Дункан цю жіночку звали. Дякую вам. І як гадаєте? Її звали так само. Айсідора Дункан. Гаразд, якщо хтось вболівальників гадає інакше, ви можете допомогти? Може, її сестра? Є відповідь у Прикарпатського національного університету, а як гадають правники? Правники гадають, що Вікторія Кицелюк там зараз скаже. Це відповідь Вікторія Кицелюк? А, добре. Тим виключенням ми прийшли до рішення Жанна Д'Арк. Може, їй подарували... Супер. Хороша версія насправді. Так, дякую вам. А як гадає Прикарпатський національний університет? Відповідає Юлія Капак. Наш варіант — медуза Горгона. Ну, теж непоганий варіант, а справа в тому, що після того, як ця тенісистка прикро, справді прикро і невдало програла цей матч, журналісти їй такі розчаровані піднесли хустинку. Як ото колись Дездемоні. Правильна відповідь – Дездемона. Дездемона, Прослухайте загадку з книги Бориса Шергіна, яка дублює старовинну загадку Леонардо да Вінчі.
Дитина лісу. Багато шляхом ходить, а сліду не родить. Відгадайте цю загадку. Час. Багато шляхом ходить, а сліду не родить. Не робить. Що без сліду? Є версія в університету права, як гадають викладачі Прикарпатського національного. Спробуємо відповісти, що це туман. Туман. Ваша версія – туман. Наша версія – це пора року, весна. Ходить. Весна. У нас весна. Наша версія – це туман і весна. Не Світлана, а пора року. Розумію. Навряд чи Леонардо да Вінчі став би загадувати загадки про Світлану весну, але я все одно даю додаткові 30 секунд. Страшно, не Світлана. Є версія в університету права. Шановні викладачі, відповідає Олег Нікіфорчин. Ми гадаємо, що це тінь. Тінь. Дякую вам. Враховуючи те, що ми знаємо Леонардо да Вінчі по прекрасній роботі, так, на якому зображена одна панянка, то ми вважаємо, що це усмішка. Усмішка. Я, чесно, не можу зрозуміти, якою логікою ви керувались, вважаючи усмішку дитиною лісу. Однак, можливо, вболівальники команд зможуть підказати правильну відповідь. Є відповідь у університету права. Як гадає команда Прикарпатського національного? Вітер. Вітер? Ваша версія вітер. А як гадає університет права? Керуючись нездоровим глуздом, ми вважаємо, що це, не знаю, птаха. Насправді, мабуть, найбільше збиває з пантелику тут справді фраза «дитина лісу», тому що мало хто думає про човен, зроблений з дерева, як про дитину лісу. Бо шляхом то річковим він ходить, слід за ним не залишається. Правильна відповідь – човен. Вибачні причини нас не були рядом. Запитання номер 3. Я запропоную всім шановним викладачам згадати юність, дитинство, кому що буде краще, приємніше згадувати, і прослухати таке підліткове запитання. У 1950 році Джек Кірбі запропонував наділити героя надздібностями за допомогою кільця, знайденого героєм у ній. Але в результаті було обрано інший спосіб. Алла Іванова згадує її, описуючи волосся постарілої матері. Назвіть її. Час. Є версія в університету права. Як гадають викладачі Прикарпатського? Відповідає Леся Калюк. Хай буде криниця. Криниця? Дякую команді Прикарпатського національного. Що скаже університет права? Ми думаємо, так в дитинстві всі там десь заплітали всякі, не знаю, косички, да, як волосся сив. Думаємо, що це косичка. Коса, косичка, такого плану, що стоїть. Кільце у ній, косичка. Ну, квітка в волосі. Мабуть, ну, вона носила квіти у волосі, все таке, але, мабуть, все одно 30 секунд доведеться дати. Немає правильної відповіді. Це ні, і волосся посилює герої надздібності. Це. І вона Є відповідь в університету права. Шановні викладачі Прикарпатського, як гадаєте ви? Я не пам'ятаю назву героїні, але її зіграла Міла Йовович з «П'ятого елементу». Тобто вона це героїня Міла Йовович в «П'ятому елементі». Так, дякую вам.
Наскільки так чули варіант, про що йдеться, да, про предмет там. Ну, коротше, суть чому, згадали казку про цього Хатабича, да, от. І згадуємо гуцульську бабцю з бородою такою, вважаємо, що це борода, я не знаю, з надздібностями, висмикнув волосок і ти супергерой, от таким планом. Ну, типу, маєш надздібності, виконав бажання. Насправді, команда університету права, ваші версії просто чудові, однак ваша надія зараз на вболівальників. Вболівальники, дітська, хто з бородою? Університет права має версію, і я знову звертаюсь до університету Прикарпатського. Відає Олег Нікіфорчин. Версія павутина. Павутина, дякую вам. Це такий самий варіант, в принципі. Причому вже записаний. Так. Ні, це якщо так, то 1-1. Обидві команди вважають, що вона це павутина, і в цілому так. Спочатку Пітера Паркера хотіли наділити здібностями людини-павука, коли він знаходить в павутині кільце, а потім його вкусив радіоактивний павук. Ну і сиве волосся трошки, мабуть, схоже на павутину. Наступне запитання. У Великобританії якось стався доволі курйозний випадок. Сусіди, прислухавшись до криків про допомогу, що лунали з душу поверхом вище, викликали поліцію, яка виявила мешканця, який там співав. А співав він поганенько. Скажіть, творчості якої групи він намагався наслідувати? Час. Рік не вказаний? Є відповідь в університету права. Що скаже Прикарпатський національний університет? Ця група, на нашу думку, Бітлз. Дякую вам. Як гадає? В нас є фанати Міка Джаггера, от, і ми думаємо, що це Rolling Stones. І насправді, я не знаю, добре це чи ні, що ви думаєте, що це Rolling Stones. Але таким чином ми позбуваємось статусу кво, і вперед виходить команда Прикарпатського національного університету. Правильна відповідь за Beatles, і співав він, зрозуміло, Help. Наступне запитання. На рекламі Ванкуверського театру «Вихід 22» його назва, себто назва цього кінотеатру, записана 6 літерами. Відтворіть цей напис. Час. Є відповідь у команди Прикарпатського університету. Як гадає університет права? Відповідає Руслан Жирак. Парамаут. Я зарахую те, що Paramount Pictures – це 6 букв, і перейду до версії викладачів Прикарпатського університету. Відповідає Лесій Калюк. Англійською це звучить ту-ту, але пишеться тво-тво. Ага, гаразд. Дякую за цю версію. Я підозрюю, це була тільки перша хвилина, тому у вас є ще 30 секунд. Нормально. За стільки мов не знаєш. Є версія університету права, і як гадають викладачі Прикарпатського? Тепер спробуємо відповісти. Написано англійське слово «exit» і ще дві букви «т». Дві букви «т». «Т-т-т», так? Дякую вам. І що скаже університет права? Ми керуємося тим, що формування наших особистостей проходило під впливом фільмів кіностудії Pixar, і тому ми вважаємо, що це Pixar 6 букв, в принципі. Теж варіант, насправді, бо якось випускається з уваги те, що кінотеатр називається «Вихід 22», і саме це там було якось написано, але, ну, гаразд, також варіант, а зараз я даю шанс вболівальникам обох команд щось підказати. Є варіант знову у команди університету права, і знову ми першими звертаємось до викладачів Прикарпатського національного університету. Традиція вже. Дуже складно це буде відтворити, звичайно. Ви можете мені показати. Я потім виведу на екран. Англійські букви. І X, ще раз X, тобто 22 римськими. Дві Y, тобто... I. І T. Дякую, і як гадаєте? Найпростіша відповідь Тарас Івашків. Він чи в німецьку. Це правда. Так що?
Ми подумали, це звичайно, як ми завжди даємо алогічні відповіді. Це 20 Century Fox. Дякую вам командам за відповіді. Попрошу вивести на екран правильну відповідь. Нарешті дочекався. Рахунок 3-1. У книзі Джаспера Форде Гамлет говорить, що у нього багато спільного з леді Гамільтон. Наприклад, у них обох є він. Хто він? Час. Команда університету права має варіант. І я знову, за традицією вже, звертаюсь першими до викладачів Прикарпатського національного університету. Відповідає Леся Ікалюк. На нашу думку, там у них спільно є слово «хем». Перший прибіг. Шинка. Дякую. Як гадає університет права? Думаємо, що спільним в них був титул. Титул. Приставочка. Дякую. Титул. Дякую. Насправді у вас обох представники шановної команди теж є спільними 30 секунд на роздуми. Знову версія є в університету права. І я звертаюсь до команди Прикарпатського університету. Як ви гадаєте? Ну, напевно, у них були тіні батьків. Дякую. Тіні забутих предків, так? Добре, дякую. Що в такому разі гадає університет права? Ну, ми пішли шляхом діалектичної логіки і вважаємо, так як ми почали, що автор, да, що спільним в них був сюжет. От сюжет, сюжетна лінія, сюжет в них був спільний. Шановні вболівальники, а як вважаєте ви? 20 секунд на підказку. Викладачі Прикарпатського національного університету, ваша відповідь. Одноокий друг. Дякую. Університет права, відповідає Руслан Жирак, і зараз зрозумієте, чому. У них був спільний череп. У них був спільний череп. Це... Ну, химерний варіант, м'яко кажучи. А насправді близькою до відповіді була команда Прикарпатського національного університету, однак зарахувати я її не можу, тому що, якби ви сказали «друг Нельсон» або «друг Гораціо», то, то я б це прийняв як правильну відповідь. Так що рахунок у нас залишається незмінним. Останнє на сьогодні запитання. Посередині клинка середньовічних мечів часто можна побачити поздовжні поглиблення. Робилося це зовсім не для кровостоку, як багато хто вважає. А для чого? Час. Університет права має варіант, і я звертаюсь до Прикарпатського національного. Можливо, для того, щоб легше було діставати спіхов. Дякую. Як? Для захвату чужого клинка. Тобто він сюди, він в цей отвір мав попасти. Ага. Під час бою. Дякую. І ви одержуєте ще 30 секунд для подальших роздумів. Є версія в університету права. Як гадають викладачі Прикарпатського? Відповідає Анатолій Казмачук. Ми вважаємо, що за допомогою клинка в окремих випадках можна набирати якусь кількість води. Дякую. Ми продовжимо розвивати нашу історику фехтувальну думку, то для захвата і зламу ворожого клинка. Зрозуміло, дякую за вашу версію вам. Можливо, є студенти-історики серед вболівальників, хтось, хто історичний реконструктор, тому підказуйте. 20 секунд. Є відповідь викладачів Прикарпатського національного, тому я звертаюсь, мабуть, вперше за цю гру до університету права. Дякуємо за звернення. Так, і ми, в принципі, передаємо так. Дякуємо за звернення. Так, і ми, в принципі, передаємо так. Сергій Грицькевич, Бог любить Тройцю, давайте. Продовжуємо відповідати на це питання. Для полегшення ваги зброї. Добре, дякую за версію. Як гадає Прикарпатський університет? Теж саме. Полегшення ваги. Ага, тобто в обох версіях для того, щоб зменшити вагу клинка. І в цілому правильно, тому що там був не отвір, а просто поглиблення. Жолобок видовбаний в лезі для того, щоб зменшити його вагу. Я перше відповіла правильно.
Дякую обом командам. І в сьогоднішній грі з рахунком 4-2 перемагає команда викладачів Прикарпатського національного університету.